Ria Transfer Money – міжнародна компанія, одна з найкращих на світовому ринку грошових переказів. Офіційний спонсор футбольного клубу «Минай». Команда стала першим і поки єдиним українським партнером компанії і другим взагалі. Відтак матиме спільну складову успіху поруч із мадридським «Атлетіко». 3 грудня підписали спонсорський договір. Подія неабияка для минайців. Для нас це новий міжнародний рівень, який дає нам певні можливості для розвитку футбольного клубу. Вивчимо структуру футбольного менеджменту і структуру побудови самого футболу в Атлетіко Мадрид, куди, я надіюся, нас запросять, нам допоможуть потрапити. Основною ідеєю підписання цього договору є не фінансова, а є іміджева і рекламна складова. Договір розрахований на один сезон. Проте ФК «Минай» прикладе максимум зусиль для його пролонгації, запевнив Валерій Пересоляк. Логотип спонсора вже з наступної гри з «Шахтарем» буде на кожній футболці гравців ФК «Минай». Виконавчий директор компанії через ситуацію з пандемією коронавірусу не зміг фізично бути присутнім, але звернувся до футболістів онлайн, навіть кілька слів українською. Сподіваюся, що майбутньому буде змога сісти в літак і відвідати тут, а також відкрити для себе прекрасну західну Україну. Ми знаємо, що це партнерство буде чудовим і успішним як для клубу «Минай», так і для грошових переказів «Ria». Щиро дякую. Хосе Кабраль каже, що для компанії честь бути частиною історії закарпатського футболу. Своєрідна подяка та підтримка країни, де працюють із першого дня. Обрати партнера для спонсорства – завдання не з простих. Принципи і цінності ФК «Минай», а також швидкий ріст за 5 років дійшли до прем'єр-ліги, постійний розвиток команди і перспективи у підкоренні нових вершин стали визначальними у виборі.